Михайло щиро вболіває за футбольний клуб «Шахтар». Дякуємо, Михайло, та дякуємо всім захисникам та захисницям, які кожного дня мужньо боронять нашу країну та наближають її перемогу. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Як, друзі, побачили, почули ви, побачили перше торкання донеччанина Михайла Бакалюка, солдата 47-ї окремої механізованої бригади, який зазнав свого поранення, захищаючи Україну на Запорізькому напрямку. Щирий вболівальник футбольного клубу «Шахтар». Головними футбольними кумирами, наскільки я знаю, у нього є Дар'я Осерна та Андрій П'ятов.